Нові правила паркування в Україні, що відсьогодні змінилося для водіїв. Що буде з проєктом реконструкції нижньої частини валу, вирішували в Чернігівському окружному адміністративному суді. Найбільша кількість роботів з металу на одному майданчику. Такий рекорд встановили у Чернігові. Вечір добрий. Зараз час для новин на UA Чернігів. В студії з вами я, Олександра Денисенко. Сьогодні набув чинності закон України про реформування сфери паркування машин. Документ передбачає нові правила покарання водіїв, які не оплачують парковку чи залишають авто у заборонених місцях. Йдеться про збільшення штрафів та евакуацію машин на штрафмайданчики. Більше розкаже наша Альона Макаренко. І час буде до сплати 3 гривні. Вона зараз, людина кидає 3 гривні. Дуже легко, зручно і просто. Паркувальник Олександр Збарацький допомагає водіям сплатити за стоянку через паркомат. Відсьогодні брати за ці послуги готівку він не має права. Вучимо людей, приучаємо до паркомату, як правильно сплатити паркування, щоб подальшому цієї людини не було проблем з законом. Сьогодні в Україні набув чинності закон про нові правила паркування. Якщо водій запаркувався у забороненому місці, має сплатити 255 гривень. Якщо авто при цьому перешкоджає і створює небезпеку для руху – 510 гривень. За парковку на місцях для осіб з інвалідністю доведеться заплатити від 1020 до 1700 гривень. Крім того, відтепер автівку злісних порушників парковки поліцейські можуть евакуювати. Зміни прописані так, що якщо транспортний засіб стоїть з порушеннями, беремо паркування. Тобто або не на паркувальному майданчику, або ж водій не сплатив кошти за це паркування. Поліцейський має право виписати постанову і евакуювати такий транспортний засіб. Відтепер з'явилася нова посада – інспектори з парковки. Цими ж змінами до законодавства введена така посада людина, як інспектор з паркування. Вона буде відноситися до органів місцевого самоврядування, тобто це не поліцейське, це цивільна особа, яка повинна слідкувати саме за тим, що водій сплатив плату за паркомісце, коли він приїхав, що автомобіль він ставить без порушення. Якщо такий інспектор з паркування все ж таки буде змушений евакуювати транспортний засіб, він повинен обов'язково повідомити орган поліції, з якого місця, в який час, за що був евакуйований транспортний засіб і куди його доставляє, тобто, щоб поліція знала, де цей автомобіль. Коли інспекторів з паркування побачать на вулицях Чернігова, поки невідомо. Спершу виконком міської ради має визначити, в яку структуру їх набиратимуть. Наразі ще треба визначити, в яку воно, в муніципальну варту піде воно, або в управління транспорту включаться ці два інспектори, бо це посадові особи. Тут же ж бачите, такий закон зараз ввели, то парковок немає так на самом деле. Тобто машин дуже багато, а парковок немає на самом деле. Треба робити багато парковок, щоб люди могли ставити машини там. Тобто, понятно, що вести закон це саме проще. А ви вирішуєте питання, де ставити машини там і там потрібно вилучати також. Якщо будуть вилучати машини, то відповідно треба ставити якісь парковки, якісь відведені місця, платні місця там вже чисті. Тобто в такому плані. Вилучати це саме проще. От, наприклад, в Києві ніде паркуватися людям, тому вони шукають найкраще місце. Поближче до офісу або ж до магазину, наприклад. А у нас чому? У нас взагалі можна паркуватись на таких відведених місцях. Тобто це не проблема? Не проблема. І ви за такі зміни? За такі зміни. Я за порядок. Інших нововведень, окрім правил паркування, на сьогодні в Україні не відбулося, каже пресофіцер Віталій Копистко. Все інше про те, що розповідають в інтернеті, розписують збільшення штрафів, це є законопроект. Законопроект не готовий казати про всі ці штрафи, які зараз йде розмова. Пройшов перше читання, тобто він є в парламенті. Там саме є і невикористовування пасків безпеки, і перевищення швидкості. Тобто це все ще майбутнє. Альона Макаренко, Роман Репа. Новини на UA Чернігів.
Чернігівський окружний адміністративний суд не задовольнив позов Олександра Гашпара до Міністерства культури у справі реконструкції валу. Проект капітального ремонту нижньої частини дитинця, прилеглої до вулиці Преображенської, Мінкульт затвердив 8 листопада минулого року. За словами чернігівця Олександра Гашпара, міністерство діяло незаконно, бо зробило це без проведення відкритого архітектурного конкурсу. Деталі в сюжеті Анастасії Лози. 27 вересня Чернігівський окружний адміністративний суд слухають справу за позовом місцевого жителя Олександра Гашпара проти Міністерства культури України. Він вважає, що міністерство незаконно погодило проект капітального ремонту нижньої частини валу та вимагав відмінити це рішення у судовому порядку. Погодження відбулося, на мою думку, з порушенням чинного законодавства, не було проведено обов'язковий, передбачений законом про архітектурну діяльність конкурс проєктів. Проєкт капремонту частини валу вздовж вулиці Преображенської затвердила містобудівна рада 20 червня минулого року. Це фото проєкту. За ним у парку мали б замінити освітлення, лави та урни, перекласти бруківку замість асфальту, відремонтувати ось цей старий фонтан, встановити дерев'яні сходи до колегіуму та огородити недобудову готелю шестиметровим парканом з баштами. Подобається, так. Подобається. Да, зона буде світла, буде зручно підніматися, проходити будь-яку зону валу. Можливо, там буде конкурс, ще якісь проекти будуть, але так виглядає гарно. Звичайно, прибічник того, щоб був конкурс, але і перлиною зараз назвати це дуже важко. Конкурс важливо, щоб був. І реконструкція важлива, щоб була. Розробляла візуалізацію фірма «Сіті Проект» за 592 тисячі гривень. Обирало проєктанта управління житлово-комунального господарства міськради без оголошення архітектурного конкурсу чи тендера. У такому вигляді проєкт 8 листопада минулого року затвердило Міністерство культури. Даний об'єкт знаходиться, і це не підлягає спростуванню, знаходиться в зоні охорони пам'ятки національного значення. Також мало проводитися архітектурний конкурс, і розробляти цей проєкт мав би бути архітектор, який має відповідний кваліфікаційний сертифікат. Ми повністю погоджуємося з даною цією заявою. Даний пакет документів відповідав повністю всім нормам щодо оформлення визначених законодавством та державними будівельними нормами. Тому відмовляти не було у нас підстави. Ми погодили. Представники третьої сторони, управління житлово-комунального господарства та компанії проєктанта кажуть, оголошувати конкурс законодавство не зобов'язує. Архітектурні конкурси проводяться для визначення кращих проектних пропозицій щодо об'єктів нового будівництва, раз, реконструкції, реставрації будинків і споруд, забудови окремих земельних ділянок, архітектурних ансамблів, площ, вулиць, об'єктів благоустрою. В даному переліку не міститься капітальний ремонт. Це не було не будівництво, розроблявся проєкт, не реконструкція, а саме капітальний ремонт вже існуючих архітектурних форм без будь-яких суттєвих змін. Доводи ТОВСІТІ проєкт про те, що не здійснювалося проєктування ніяких нових об'єктів, спростовується тим же самим проєктом, якому передбачено будівництво нового фонтану, будівництво нових сходів біля будівлі колегіуму, а також будівництво огорожі навколо недобудови будівлі дворянського зібрання. Позов Олександра Гашпара суд не задовольнив. Звертатися до апеляції чернігівець не збирається, натомість планує оскаржувати погодження оновленого проєкту. Після проведення громадських слухань 8 грудня проєкт доопрацьовували разом із робочою групою. За це «Сіті Проєкт» отримав з міського бюджету ще 99 тисяч гривень. Оновлений документ лежить на розгляді у Міністерстві культури. Анастасія Лоза, Дмитро Руденко, новини на ЮА Чернігів. «Чернігівгаз» попередив тепловиків про можливе відключення котелень від газу 1 жовтня. Це означатиме, що частина чернігівців може лишитися без гарячої води. Причина в тому, що 1 жовтня спливає термін дії постанови Кабінету міністрів, яка регламентує поняття постачальників газу зі спецобов'язками. Вопрос нерозрішений – це відсутствие продління постанови Кабінету міністрів 187 про поставщика спеціальними обов'язками про надання прав. Це постанова
говорит о чем? Поставщик специальными обовязками поставляет газ для населения и для тепловых организаций. Для тепловых организаций поставщиком специальными обовязками есть НАК «Нафтогаз Украины», для населения поставщиком специальными обовязками есть на территории Чернівецкой области «Чернівгазбуд». Отсутствие продления этой постановы, она прекращает свое действие 1 октября, как раз перед началом отопительного периода, отсутствие продления этой постановы не даст возможность поставщику НАК «Нафтогаз» завести лимиты для тепловых организаций Чернівецкой области, в свою очередь повлечет за собой не запуск, мы в свою очередь не запустим предприятия тепловой энергетики, не снимем свои пломбы, что не даст возможность начать отопительный период в школах, садиках и в домах, в жилых домах. Но, возможно, еще два дня у нас есть до 1 октября. Фугасну авіаційну бомбу часів Другої світової війни вагою 100 кілограмів знайшли вчора у лісосмузі неподалік Дніпровського Чернігівського району. Вона була на поверхні, не в землі. Про це ЮА Чернігів розповів начальник групи піротехнічних робіт та підводного розмінування Михайло Ільєв. Бомбу оглянули, винесли з лісу на ношах. Місце знахідки обстежили за допомогою металошукачів, шукали ще боєприпаси поблизу. Не знайшли. Даний боєприпас був вивезений в спеціальне місце та о 15-й годині знешкоджений. Готов. Давай. Окрім цього, вчора у Чернігові на вулиці Молодшого під час проведення земельних робіт знайшли три мінометних міни та артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Їх також вивезли за місто та знешкодили. Картини та скульптури 17-19 століть відсьогодні показують в обласному художньому музеї імені Галагана. Це роботи митців із Голландії, Бельгії, Італії, Франції, Німеччини та Польщі, які зберігались у фондах музею і раніше були недоступними для огляду. Бачила їх і наша знімальна група. Це дві картини однієї серії «Адам і Єва». Автор невідомий. Мистецтвознавці припускають, що їх створив нідерландський художник 17 століття. За стилістикою, композиційно, вона дуже схожа, подібна до однієї із картин підписної, точно визначеної, атрибутованої Абрахама Блумарта, яка знаходиться в Метрополітен-музеї США. Обличчя Адама і обличчя Єви абсолютно ідентичні персонажам, які знаходяться на картині «Моїсей добуває воду побиттям скрижалів». За іншими деталями, такими як перспектива, виписування деталей, таких як листки, дерева, ландшафт, дуже схоже на Абрахама Блумарта. Це Козетта, головна героїня роману Віктора Гюго «Знедолені». Вона – одна з чотирьох копій оригінальної мармурової скульптури француза Франсуа Помпона. Він, власне, був проти того, щоб її копіювали. Однак, все ж таки, каркас для виливу в човуні був створений і було зроблено чотири повтори. Скульптор не тільки відтворює оці, стражденну долю цієї дівчинки, яка несе важке дерев'яне відро з водою, намагається відтворити ту деталь, яка дає надію на майбутнє, на щасливе майбутнє. За цим відром знаходяться тюльпани. Скульптури 19 століття «Психея» реставрували у 1980-х роках. Ця скульптура, поневіряючись по складам, по фондам музейним, а також потерпаючи від поганого ставлення, звичайно ж, вона була пошкоджена. В ній були відламані крила, накидка, а мури знаходилися, які оточують цю скульптуру, знаходилися окремо від скульптури. На щастя, всі ці деталі збереглися вкупі. Реставрація така триває не менше року.
Роботи італійця Джузеппе Ренда вирізняються яскравим вираженням характеру героя, розповідає Олена Пономаревська. Генерал – одна з таких скульптур. У 19 столітті на європейських мануфактурах працювали майстри, які створювали картини на порцеляні. Тут цей вид живопису представляють роботи красуня та італійка. Порцеляна – це дуже надзвичайно тендітний, крихкий матеріал. Він дуже-дуже вибагливий у своєму зберіганні. Більшість творів через політичні, соціальні колізії вони були втрачені. Ці твори, власне, можна сказати, чудом збереглися до нашого часу. Експонуватимуть виставку у музеї до 30 листопада, після чого роботи знову повернуться до сховищ. Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини НОЮА Чернігів. Сьогодні у Чернігові встановили національний рекорд України – найбільша кількість роботів з металу на одному майданчику. Оптімус Прайма, Волі, Термінатора та ще 17 роботів зібрали з металу запорізькі конструктори роботехніки. Як вони виглядають, бачила Дар'я Янушкевич. Це перша в Україні машина-трансформер. З автомобіля вона перетворюється в робота Оптімуса Прайма. Зробили її вже з використаного металу, і на це пішло 8 місяців і 23 тисячі гривень. Унікальна вона тим, що вона єдинственна в Україні, сідьмая в світі. Це настоящая машина-трансформер. Найбільший – це у нас Optimus Prime. Він висотою 3,5 метра. Найбільший – це у нас робот Жорик. Він їздить, розмовляє, наділений іскусственним інтелектом. Але в даний момент поки ще управляється телеприсутствием. Це робот-термінатор. Його зібрали запчастин автомобілей. Деталі шукали на ринку, в гаражах у друзів та прийомах металобрухту. Термінатор – це один із найвідоміших героїв кінофільмів 90-х років. До сих пор серія їх випускається. У нас модель – це Т-800, некоторі кажуть, що це навіть Т-100. Повністю він зроблений в основному з запчастей автомобілів. Там є і частини підвіски ВАЗа, і стойки Жигулей, Таврії, мотоциклетні поршні. Ми сьогодні фіксуємо рекорди. Найбільша кількість роботів з металу представлена на одній локації. 21 робот, 22-й, 10 з них вже ось-ось має бути готовий. Ми зробили експертизу, ми перевірили, чи є десь більше роботів, які зібрані на одному майданчику. Ми не знайшли подібних випадків. Создання Оптимуса Прайма – така от фігурка. Коли я заїхав в магазин ігрушок, побачив фігурку Оптимуса Прайма, вона стоїла 36 гривень, як зараз пам'ятаю. Думаю, в дальнейшем може пригодитися, тому що ми ще не були готові до таким складним моделям. Рост цієї фігурки 10 см. Ми увеличили її в 34 рази, і вийшов у нас такий масивний Optimus Prime. Жора – останнє творіння запорізьких конструкторів. Серед усіх він найменший. Привіт! Жора. Просто Жора. Жора – найкращий робот. Найкращий робот – це я. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. 155-річна книга «Чернігів. Народна енциклопедія з ілюстраціями золотом» – енциклопедичний словник, у якому можна розібрати око. Такі експонати представлені на виставці «100+» в обласній бібліотеці імені Короленка. Кожній з книг – понад 100 років. Наталія Гоман далі. Ці книжки видані у другій половині 19-го на початку 20-го століття. Найстарішому екземпляру виставки – 155 років. Називається «Чернігів». Типографії Лінського монастиря 1863 року, видання книжечка. Це унікальний екслібрис типографії, бачите, кольоровий такий. У енциклопедичному словнику другої половини 19 століття можна подивитися будову ока. Це книжечка 1912 року. Це народна енциклопедія научних і прикладних знань. Гарні ілюстрації, кольорові. І навіть є ілюстрована вона також золотом. Ось такі унікальні картинки. Кожна картинка перекладена такою папіросною бумагою, тонесенькою. Картини церковної житті Чернігівської єпархії із 9 віка історії. Це книжечка 911 року. Книгу 20 років тому викрав один із читачів бібліотеки. Чоловіка розшукала поліція, а видання повернули до книгозбірні. Наталія Гоман, Костянтин Сіліченко. Новини НОЮА Чернігів.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що залишаєтесь з нами. Хорошого всім вечора і доброї ночі.